Жодного тижня без перевірок міські чиновники влаштували в Івано-Франківську традиційну чорну п'ятницю. Стежили, чи добре комунальники прибирають вулиці, та спілкувалися з мешканцями, щоб дізнатися про нагальні проблеми. Зокрема, на вулиці Чорновола, 94, люди скаржаться на прибудинкову територію. Кажуть, дорогу тут не ремонтували декілька десятків років. Дуже тяжко пройти, у нас і досить пожилих людей є. І ми просимо, звертаємося, бо дуже, якщо дощ випадає, то практично дуже-дуже важко пройти. Міський голова сказав, що на протязі 2 місяців буде виконана ця просьба. Проінспектували посадовці і вулицю Шевченка. Обіцяють подбати про те, щоб вона справді відповідала своєму статусу пішохідної. Тому встановлюватимуть додаткові боларди, аби унеможливити заїзд автівок. Вулиця Шевченка мене турбує. Мова йде про паркування і взагалі про зовнішній вигляд. Все-таки вулиця достатньо прохідна до парку, тому прийняли декілька рішень про обмеження в'їзду транспорту, будемо обмежувати болардами. Ми вже почали цю роботу, тому я думаю, що в цьому напрямку будемо працювати. Цього року 3 боларда саме на в'їзді з Гординського на Шевченка. Будемо вносити зміни в титул і додатково будемо проводити тендер. І маємо ще доручення на Крука встановити 2 боларда для обмеження в'їзду в Шевченка, на вулицю Шевченка. Також будемо вишукувати кошти, будемо планувати, визначатися з технічними умовами, проектно-кошторисну документацію готувати і проводити закупівлю. А от громадський транспорт отримав від чиновників схвальний відгук. Кажуть, інтервал руху дотримується та сподіваються, що без порушень обійдуться і зелені свята. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.